Ти розкажи, як тебе Толік Василенкова на ковшу підняв? Да, дома. Гандоні буті. Усатий? П'яний усатий. Не плавно. Лужний, да? Да, ганібаний. Я тебе на ковшу підняв і трактор залишив на ковшу. Ти плакав, да? Катина йомана. Ти що, Діда, да? Куда ми прийшли? Це ладно. Іван, ой. А як ми яму копали? Ну там. Як ти заліз? Я не плакав, мама. А Дімон лестницю викинув? І що ти кричав там? Мама жде. Мама жде тебе. А ти плакав піздець, да? Поняли. Я тебе оставлю. Єнк, а хто Дімон? Хотько. Він зараз в армії служить. Пизда буде тобі. А я говорю, їду, купиш тамар купить мені. А тамар. Це, кстати, для нього відео. Подивиться це відео. А зачем тебе автомат? Зачем тебе автомат? Ой. Дімона. Нахуя Казебаян? Ні. Побачу це я. Було хуй, було. Ну розказуй, що? Пізду давовий був. У кого? Я не знаю, хто. Басню. А, басня. Мати була так, хуяк бив. Я телефон помню. Як мій телефон розбив да, мені? Так, пиздень був. А хто мені телефон розбив? Гандоні, так? Да? Гандоні. Хто він ще? Пі? Патарас. Який? Дядя. Йобаний, так? Да? Що ти в шапці тепла, Іваныч? Конь, забаю. Гриб ходить, так? Да? Птичий. Хто тебе ганяв на крані? Руслан. Руслан? Работа. А откуда він? Тягуєва. Ти знаєш його? Або або на крані хорошо робив? Так, хорошо, моя люба мене. Що ти пиво давав? Ну ти ж друг, так? Да? Ходи, а то і цепляєш. Ходи, ось, сяки. Там. Як ти Вадик в той пиво приніс, да. 5-5-литрову, да? І насяв туди. А хто Вадик? Хутько. Який? Не мій, балака. А як Вадик балака? Не балака. А ну як ти помниш, на банана? Не мав кода. Чого? Не треба, кіється. Зараз нашу знімаю. Як оружие покупати, да? І що робити банана? Як ти показував банана? Не треба йому казати. Ну покажи, не надо казать, покажи, ты оружием казал на банана, оружие так. Кися! Ускуду, никого там. Я сказал на банана. Не надо. Машину купил банан, да? Ага. Чего, куда я попиздил? Выкинь. Пока будет заставка. Никому сильно спалил, не сказали. А як баран этот різав порася, боїшся ти? Я бо сім'ї боюсь. А чого не чого? Кричать? А, бабі хью-хью. Побігти боюсь. А любиш, сука, свининку ж, да? А я боюсь. Мають. А кожа любиш? Ну я їсти. Боюсь. А їсти любиш свининку? Хуй сраку. А куди тебе хуй поніс, Іван? А курить хочу. На, курить. Іди, сідай. Тебе оставлять, он. Міша оставить, іди. О, баба балака, бач. Та діди додому, все. Люсь... О, моя кума йде! Привіт! Люська, що казала? Не ходи на Мегаком! Багайте, йобана скотина! Чого? Да, ну хуяє, ти його купляє, і вей хуя! Бавай, куди? А ти тебе забрав у колеги вкрали, а деки саме? А хто в мене велик? Ти спиз за велик? Ні, я спали! Най! Куди ми сьогодні підемо гуляти? Алюху підемо? А татамати підемо? Нема. Пошли татамати. Спати будемо. А тетяні не спати, батько буде тебе. Чого? Що буде? Тетяніна красива? Да, добре, давай, з вами. Жопа нормальна там. Куди ти пішов?